Добра новина для митарів та грішників. Роздуми над Словом Божим на суботу першого звичайного тижня, рік другий. Того часу Ісус знову вийшов до моря, і весь народ йшов до Нього, а Він навчав їх. І проходячи побачив Левія Алфеєвого, який сидів на митниці, та й каже йому: «Іди слідом за мною». Той устав і пішов слідом за ним. І сталося, що коли він сидів за столом у його домі, багато митників і грішників сиділи разом при столі з Ісусом та з його учнями, бо було їх чимало, і вони ходили за ним. І книжники з фарисеїв, побачивши, що він їсть з митниками та грішниками, говорили його учням: «Як це так, що він їсть з грішниками та митниками?» Почувши це, Ісус каже їм: «Не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведників, а грішників». Що на той час означало покликати митаря? Вони становили особливу категорію людей, якими всі погорджували. Ізраїль перебував під владою римлян, і всі податки йшли на користь окупанта. А оскільки митарям за роботу платили не дуже багато, то нерідко вони брали більше, ніж потрібно. Так чи інакше, ці люди автоматично підпадали під вилучення синагоги. До них ставилися як до зрадників. Більше того, вважалося, що коли прийде Месія, то найбільше перепаде саме митарям. Ісус кличе когось, ким усі гордують, кого викидають зі свого середовища. Хіба це не добра новина? Може, і ти не вписуєшся в сучасне суспільство? Нічого страшного. Зате ти вписуєшся в спільноту учнів Ісуса, якщо приймаєш Його покликання і йдеш за Ним. Після запрошення Ісуса «Іди за мною», Леві встав і пішов слідом. Слово «встав» у грецькому тексті Євангелія від Марка записано як «анастас». В інших місцях Нового Завіту це слово описуватиме «воскресіння Ісуса». Відповідаючи на слова Ісуса, ти стаєш учасником Його воскресіння, Його життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.